На півдні Херсонщини розташована мальовнича затока Сиваш. Серед степів на її берегах розкинулися 5 сіл, що в грудні 2016-го об'єдналися у Присиваську громаду. Децентралізація дала громаді вперше за багато років великі можливості, але разом із тим – ще більші виклики. Саме об'єднання дало дуже багато плюсів. Найголовніше – це відповідальність. Це, прежде всього, це було об'єднання, це другі можливості в фінансовому ресурсі і об'єднання все-таки людського капіталу. Від початку створення Присиваська громада почала оновлюватися, створювати комфортні умови для мешканців. За 2 роки тут утеплили 4 школи, відновили 3 спортзали і відремонтували дитячий садочок. Також встановили 3 дитячих та 1 спортивний майданчик. У кожному селі громади тепер є власна футбольна команда. А ще на території громади є справжній природний скарб. В одній з бухт затоки Сиваш біля села Григорівка розташоване Лемурійське озеро. Воно має яскраво-рожевий колір завдяки бета-каротину, що виробляють особливі мікроводорості. Його береги вкриті білосніжними соляними кристалами, а вода настільки солона, що його прозвали українським «мертвим морем». Води рожевого озера мають унікальні лікувальні властивості. Тисячі туристів щороку відвідують ці краї, аби помилуватися їхньою красою, відпочити та оздоровитися, а громада розвиває умови для повноцінного туристичного відпочинку. Наразі ми маємо близько 70 приватних садиб, які займаються розміщенням туристів. І завдяки активної промоції туристичного потенціалу громади, в 17-му році в туристичний сезон ми мали близько 100 туристів щодня. В 18-му році ми вже маємо близько 300 туристів щодня, які оздоровлюються, лікуються на Лемурійському озері затоки Сиваш. Після об'єднання у громаду зайшли перші інвестиції. Результатом співпраці з бізнесом став амбітний інвестиційний проект. Створення електростанції на 65 вітряків загальною потужністю 250 мегаватів. Создали необхідні умови для того, щоб інвестор крупний мог без всяких там для себе особих ризиків войти і вложити свої деньги в этот проект. Місцева влада покращує умови для розвитку бізнесу. Тут встановили найнижчу в районі орендну ставку на землю. А інвесторам, які планують почати свій бізнес у громаді, обіцяють надати земельну ділянку і допомогти з оформленням документів. Для 5-тисячної громади майбутнє перестало бути невизначеним. З'явилася перспектива сталого розвитку. Обігріта південним сонцем, загартована степовим вітром та солоною водою, ініціативна, відкрита та гостинна Присиваська громада запрошує в гості.